Леся Українка була в Берліні. І мене ця тема зацікавила, тому я вважала, щоб ця подія була якось стабільно відзначена, тобто стали турбуватися про те, щоб відкрити дошку Лесі Українки. Підгукнувся полтавський художник і гравір-майстер, як його назвати, Вадим Голобородов, який виготовив цю дошку. Я знала також, і ви знаєте, мабуть, також всі, що вона пов'язана з Полтавщиною Леся Українка, тому що в Гадяцькому районі, в Гадячі, в неї було по мамині лінії були землі, землянка була. Ну і 30 серпня стала така нагода, візит був президента України в Німеччину, в Берлін, саме і міністр закордонних справ, який Константин Грищенко, який відкрив цю дошку. 10 років тому пані Людмила зробила разом з колегами, разом з усім об'єднанням у Берліні, зробила дуже важливу річ з тим, щоб слава, інформація про Лесю Українку була відомою і в Берліні, була відомою і в Німеччині. На мою думку, ми ще тільки знаходимося на початках представлення, гідного представлення України в світі. Ми ще багато в чому поступаємося, і у нас, як ми часто бачимо, забирають нашу історію, нашу правду. Ми маємо за це боротися, і те, що тут є дошка в тому місці, де Леся Українка проходила лікування, реабілітацію після проведеної в Берліні операції, це дуже важлива річ. Маємо ще більше доносити інформацію, правду про Україну. Для Лесі Українки цей період в Берліні був позначений із її додатковим зростанням як митця. Вона завдяки цьому берлінському періоду зробила переклади, чи під час цього періоду зробила переклади багатьох Генріха Гейне, майже 100. Вона відвідувала регулярно берлінські театри, і я впевнений, що це та тема, яку ще можна далі вивчати, досліджувати і писати про неї для німецької аудиторії.